Вітаю всіх, мої друзі! Ми на каналі 7.20 щоденно. Дарую вам приємні емоції. Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні наше вітання полине далеко за океан, до Сполучених Штатів Америки. Вітаємо із чудовим, неповторним 20-річчям прекрасну дівчину, дивовижну донечку, красуню Задунайчук Христиночку з Івано-Франківська. Поздоровлення, мила дівчинко, приймай від люблячого татуся, який тебе лілеяв і бавив з маличку, від люблячої матусі, яка страшенно за тобою скучає. Вітає також тебе сестричка Улянка, яка дуже сильно любить, хоч іноді дражнила тебе по-сестринськи. Також вітання буде від бабусь Ганни та Анастасії. Наша мила донечка так швидко виросла, кажуть тобі твої рідні. Сьогодні ми бачимо перед собою дуже красиву молоду дівчину, якій саме сьогодні виповнюється 20. Ти така прекрасна, наша донечко, у променях своєї краси і молодості. Сьогодні хочемо побажати тобі зуміти зберегти те саме сяйво в очах, яке сьогодні бачить кожен з нас, яке ти випромінюєш і даєш наснагу на життя. Твоє серце наповнене добротою і любов'ю до цього світу і до всіх людей. Тому зумій це зберегти, це прекрасне і світле. Нехай усі життєві шторми і неприємності, навіть якщо такі і будуть у житті, нехай обходять вони тебе далекою стороною. А на горизонті завжди світить яскрава зірочка, дороговказ, що допоможе знайти свою дорогу в житті і ніколи не заблукати. Нехай кожна мить кожного нового дня буде наповнена тільки хорошими емоціями і справжнім 100% щастям. Ми, твої рідні, щиро хочемо, щоб твоя усмішка тільки розквітала з роками і зігрівала своїм теплом нас і всіх навколо, і жодні відстані, жодні кілометри між нами не завада нашій щирій любові до тебе, наша найкраща. З днем народження, любу донечку, вітають рідні піснею. Кращий подарунок долі, наша доню, мила доню, щастя тут не висловиш словами. Ти нам світиш, наче сонце, як промінчик у віконце, ти надія наша, тата й мами. Любов, ти наша сила, наша доню, наша мила, ти найкраще, що є поміж нами. Ми живемо у цьому світі, щоб щасливі були наші діти, істина прописана роками. Донечко моя, коли на те поруч із тобою, милуватись кожним кроком, як красиво у життя вступаєш. І віддам я все на світі, щасливі лиш би наші діти, та чомусь так швидко підростають. Донечко моя, коли на те мої душі всі звуки музики лунають.
оживає. Донечко моя, ти моє все, душа моя, і хай Господь тебе завжди оберігає.